Слава Ісуси Христо, вітаю усіх слухачів Радіо Марія, 11 година 20 хвилин у Києві. Отже, дорогі друзі, розпочинається наша ранкова щоденна катехеза. Разом з вами в прямому ефірі Радіо Марія. Я мене звати отець Олексій Самсонов, я директор Радіо Марія. І так як кожного тижня у середу, 11.20, маю катехезу у прямому ефірі Радіо Марія. Отже, дорогі друзі, Сьогодні маю переривати цикл, який останніми тижнями роблю цикл «10 заповідей». сьогодні наша ранкова катехеза буде торкатися останнього часу, буде торкатися кінця світу. Ну і власне вибір теми цієї катехези пов'язаний із літургійним часом, який зараз переживає Римо Католицька церква. Адже власне зараз літургійний рік добігає до свого завершення, наступна неділя, вже має бути неділею Христа, Царя Всесвіту, власне, остання неділя літургійного року, і потім вже через тиждень, через неділю, будемо починати час Адвенту, тобто час очікування на народження Ісуса Христа. Ну і власне церква, коли готується до свята Христа Царя, власне, цим самим вона. Говорить про ті речі, які на нас будуть чекати наприкінці світу. Отже, знаємо, що остання крапка в світі, який знаємо зараз, який маємо зараз, це буде прихід Ісуса Христа як царя. Царя не так, як він вперше приходив, царя Смиренного, царя відкинутого, царя розіп'ятого на Христі, а власне царя у своїй славі разом з його ангелами, святими, праведниками. Це встановлення Божого царства, його прихід буде також пов'язаний із Воскресінням мертвих. Отже, чекаємо на це свято Христа Царя, останню крапку в житті. Того світу, як ми знаємо його далі. А після цього цей світ буде переображений. Але ось що буде на нас чекати перед тим, як має бути цей другий прихід Ісуса Христа? Про це знаємо, але знаємо не так багато. Багато речей від нас є закритими багато речей є в тайні, багато речей. Господь не об'явив для нас, але тим не менш маємо Біблію, святе писання, яке стверджує про ці речі. Маємо традицію церкви, маємо роздуми, молитви отців церкви, які стосуються власних отців, власне, цих кінцевих часів, останніх часів. І на основі всього цього будемо робити цю нашу катехезу. Отже, дорогі друзі, також хотів би почати нашу катехезу з промови, яку зробив святіший отець Папа Франциск 13 листопада 2016 року, Промову, яку він виголосив на площі святого Петра у Римі, і промову, яку можна назвати таким чином, перед обличчям останніх. Часів. Отже, святіший Отець, коментуючи Євангеліє від Луки, 21 розділ, а, власне, це розділ, який говорить про Ісуса Христа, якому показують храм в Єрусалимі. І так розуміємо, що в цей момент Ісус знаходився разом зі своїми учнями на Еліонській горі. Горі, яка знаходиться трошки в бік від Єрусалиму, мав дуже гарну панораму перед собою: цілого Єрусалима, храмової, гори, самого храму єдиного на той час, храму істинного Бога. Бога. І учні говорять йому: подивись, який гарний цей храм, який він прекрасний, і Христос дивиться на цей храм. І говорить цю промову. Говорить, що надійде час, коли від цього храму не залишиться нічого. Коли каміння на камені на цьому не, не буде, не залишиться на місці. І далі починає говорити про той час, який буде чекати на людство. Не знаємо, коли це буде, але буде цей час. Говорить про різні ситуації, про різні ознаки приходу кінця світу, говорить і про різні катастрофи, землетруси, про переслідування, про відступництво від, від Бога, про лжепророків. Отже, Христос говорить про ці ознаки кінця світу, і, от, власне, Святіший Отець, коментуючи це слово, теж дає нам добру новину. говорить нам керів. Тобто Керігма – це проповідь, блага вість це добра новина. Що, власне, не потрібно боятися цього часу. Святіший отець також навчав людей, які були зібрані на площі святого Петра, як переживати цей останній час. Він говорить, що потрібно залишатися міцними в Господі, міцними у впевненості в тому, що він ніколи нас не залишить, ніколи не втратив втрачати надію, але працювати. Працювати для того, щоб творити цей кращий світ, не дивлячись на важкі і часом сумні події, котрими може бути позначено наше життя або приватне, або суспільне. Отже, власне, це те, що має робити християнська спільнота, яка хоче насправді гідно зустріти цей день Господній. І папа говорить, що власне... Євангелія закликає нас дотримуватися і вірити, що Господь є Господом історії, що Бог скеровує час і хід історії, і саме Він знає мету і ціль усіх речей в цьому світі, усіх подій, власне, що Господь провадить нашу історію. Отже, власне, зі згадки про цю промову святішого отця хотів би почати цю нашу сьогоднішню катехезу. Ну і власне далі, дорогі друзі. Друзі, ну що ми знаємо про цей останній час? Про ці останні події? знаєте, загалом потрібно, потрібно собі розуміти, що. Насправді не так багато в Святому писанні у Біблії є текстів, які говорять і про кінець світу, ну, власне є так звані ескатологічні промови Ісуса Христа про одну з котрих вже щойно згадав, а власне практично всі Евангелії містять ці промови, і це пророцтво Ісуса Христа про. Кінець світу і про його оновлення, але також, але також власне далі маємо, маємо знати, що є також ці тексти, які говорять про кінець світу і в Старому Заповіті. Отже, власне, насамперед, коли говоримо про ці речі, знаємо, що ці. Промови насамперед, які стосуються переслідування церкви, яке буде наприкінці часів про прихід Антихриста. Власне, ці промови насамперед знаходяться в книзі Даніїла, це книга Старого Заповіту. Також знаходяться в книзі Откровення, це остання книга нового вже заповіту. І, власне, зараз церква читає поступово всі ці промови. І також є дуже важливий Текст, це текст, який міститься у другому посланні до Солонян. Дорогі друзі, це є власне те найголовніше джерела, звідки ми знаємо, от власне біблійний про кінець світу, про його ознаки. Але також звичайно, що церква завжди читала ці тексти, завжди розважала, завжди християни мали в собі ну, таку, таку навіть внутрішню напругу, внутрішнє очікування на прихід Ісуса Христа. Ви знаєте, що перша церква, церква перших століть. Ну, власне, мала надзвичайне почуття, що Христос ось ось має прийти, тому що бачила переслідування, бачила, як руйнуються ці язичницькі імперії, в яку дикість просто входили ці римські і імператори, і язичницьке суспільство того часу, і казали, що це є знаки кінця світу. І навіть відомо так, що деякі з християн просто казали: ну, що ось зараз має прийти Христос. Хтось зараз він має об'явитися і навіть просто залишали свою роботу, свою працю, свої обов'язки і тільки молилися, тільки перебували на літургії, от, власне, чекаючи на цей кінець світу. І навіть апостол Павло він мав втрутитися в цю ситуацію в одному із своїх листів. Він пише таку фразу, яка є дуже відомою нам. Хто не хоче працювати, нехай не їсть. І власне ця фраза стосується християнській. Які навіть якщо знають, що має бути кінець світу, другий прихід Ісуса Христа, але тим не менш мають працювати, мають сумлінно виконувати свої обов'язки: сімейні, особисті, суспільні, громадянські і так далі. Отже, церква від, самих, від самого свого початку очікувала на цей прихід Ісуса Христа як на подію, яка Очікувана і передбачена багатьма пророками, передбачено самим Ісусом Христом. І є дуже багато отців церкві, які розважали над цими питаннями, і це були і святий Єренім, і святий Іполіт, і багато інших отців церкви, які писали про ці, про, ці, про ці речі, про кінець світу, як він має відбутися. І власне, дорогі друзі, коли говоримо про другий прихід Ісуса Христа. Коли він прийде як цар, теж пам'ятаємо, що одна з таких молитов, які дійшли до нашого часу від першої церкви, це молитва, яка складається лише з одного речення, з однієї фрази «Марана та». Прийди, Господи Ісусе. От, власне, буквально за два тижні розпочнемо час Адвенту і будемо співати, будемо молитися цією молитвою Прийди, Господи Ісусе, прийди не тільки сьогодні в моє конкретне життя, не тільки для того, щоб доторкнутися до мого серця, а прийди як, як цар, як той, який оновить це обличчя землі. І отже, дорогі друзі, давайте зараз хотів би просто взяти. Почитати для вас один текст на Початок цієї катехези на, від апостола Павла, власне, друге послання до Коринтян, який говорить про ці ознаки приходу Ісуса Христа, про те, як це буде відбуватися. Отже, друге послання апостола Павла. Прошу вас бути уважними. Насправді не так часто читаємо цей уривок в наших церквах, в нашому храмі, але тим не менш, є важливий уривок. Отже, що говорить апостол Павло? Благаємо вас, брати. Щодо приходу Господа нашого Ісуса Христа, коли ми зберемося до Нього, не дайте легко вивести себе з рівноваги, ані щоб вас тривожили харизмом, словом чи листом, які нібито від нас, що день Господній уже близько. Отже, апостол Павло починає з того: не дайте себе стривожити намарно. не піддавайтеся на цю спокусу, коли хтось вам буде казати, що ось завтра, через рік, після завтра, має бути цей кінець світу, тому що за ці дві тисячі років історії церкви вже було дуже багато передбачень, які не виправдалися, які дуже часто були пов'язані з тим, що ну просто люди віруючи, згіршувалися. Чекаючи на цей кінець світу, чекали кінець світа і у тисячному році, і у дві тисячному році. Навіть одне з останніх передбачень, яке дуже було відомим церкви, що кінець світу має статися у 1956 році, але жодне з них не виправдалося. Адже час кінця світу для нас є закритий. Ісус сам говорить, що ніхто крім отця. Не знає, коли це має статися, і навіть, дорогі друзі, в певний момент історії церкви, навіть папи, мали втрутитися в цю ситуацію цими передбаченнями конкретного дня року кінця світу. У 1516 році папа Леон X, Лев X і також цей час, коли збиралися оці п'ятого латеранського собору, він просто-напросто видав таку заборону. Проповідувати точний час кінця світу. Отже, дорогі друзі, якщо хто сьогодні буде вам казати день час кінця світу, знаєте, що ця людина не діє від обличчя церкви ще з шістнадцятого століття, Рим Ватикан просто-напросто це заборонив. Проповідувати і, отже, далі. Читаємо апостола Павла, друге послання до Солонян. Нехай ніхто жодним способом не бентежить вас, бо спершу настане відступництво і виявиться чоловік безбожний, син погибелі. Отже, апостол Павло одразу говорить про ці знаки, що за чим має передавати? Власне, тут не є ще мова про. Ісуса Христа про його другий прихід, але що має бути спершу? Бо спершу настане відступництво і виявиться чоловік безбожний син погибелі. Отже, про що є мова? Відступництво грецькою мовою звучить як апостазія. Апостазія, тобто, означає, що багато людей буде відвертатися від церкви, людей людей, які мають владу, людей, які не мають влади. Але буде церква зменшиться за своєю кількості. Принаймні це можемо так розуміти з цього Євангелія. Спершу має статися відступництво. Ви знаєте, теж коли готувався до цієї катехези, читав одну книгу італійського професора кінця 19 століття, цю книгу. Також в якій він описує прихід антихриста, і цей професор дуже багато говорить. Ну, от, власне, живучи наприкінці 19 -го століття, говорить, що подивиться на світ, який є зараз. Кінець 19 століття, як багато людей відходить від церкви, як багато уряди різні партії роблять, щоб відвести людей від церкви. Цей професор Італієць він описує ситуацію в Італії, Італії яка Яку очолили ну, практично антицерковні рухи, антицерковні сили. Багато пише про масонів, які воюють проти церкви. І говорить, що ось, напевно, що зараз можемо бачити це відступництво. І від собі це був кінець 19 століття, наскільки зараз можемо більше говорити про це, про цю апостацію. Отже, але про час не знаємо, коли він буде, але бачимо ці. Це відступництво зараз. Отже, спершу настане відступство і виявиться чоловік безбожний, син погибелі. Отже, хто це є? Чоловік безбожний або в іншому перекладі чоловік гріха тес аноміос, антропос грецькою мовою, чоловік, людина, аноміос беззаконний, це закон. А, а означає негативну щось негативне, тобто беззаконний. Загалом маємо розуміти закон для апостола Павла, який був євреєм, це Тора. Тобто чоловік, який не буде знати Божого закону, чоловік, який буде жити без Бога? І власне церква, коли читає, що має з'явитися цей безбожний чоловік, має говорить, що мова йде про антихриста. Отже, дорогі друзі, хто є цей антихрист? <кій> Про якого багато чули. Загалом, що зна... означає це слово <кій> антихрист? Це є той, який є протилежний Христові. Антихрист означає анти, протилежність. Ну, Наприклад, є фашист є антифашист, тобто той, який проти фашист, фашизму. Є монархіст, є антимонархіст. <кій> тобто той, який проти царів. Але також слово анті. В Латині, в багатьох інших мовах світу, які походять з латині, означає те, що буде перед. Ну, наприклад, який приклад можна навести? Наприклад, італійська мова є слово паста, тобто якась їжа, і перед такою звичайною їжею, так як, наприклад, італійці вживають макарони, а то є антіпасто, тобто те, що є перед цією головною справою. Стравою. Отже, є Христос, а є Антихрист, той, який буде проти, і той, який буде передувати йому, той, який прийде раніше, той, який е, встановить своє царство, той, який буде воювати проти Христа. Далі ще е, поговоримо про ці ознаки: Антихристу, хто він, е, хто він є, і звідки він візьметься, тому що також. І Євангелія, і верніше, і Євангелія, і Новий заповідь роблять підказки. І також у цій церкві в своїх розважаннях багато про цю таємничу особу говорять. Отже, що далі говорить апостол? Павло, виявиться чоловік безбожний, син погибелі, той супротивник, який зноситься понад усе, що зветься Богом чи святощами, так що сяде сам у храмі Божим і видаватиме себе за Бога. Отже, найголовніша риса Антихриста видаватиме себе за Бога, буде робити себе Богом за життя. Буде ідолом для багатьох речей, і знаємо, що для світу, коли прийде цей антихрист, то власне буде ситуація випробовування. Ті, які знають правдивого Бога, вони через це випробовування перейдуть і вийдуть ще більш міцнішими, більш вірними Богами. Натомість ті, які були. Теплохлатними або зовсім не знали Бога. Для них це стане ну, власне спокусою, яку вони не зможуть подолати, і почнуть поклонятися цьому антихристові. знаєте, колись так собі думав, ну, яка найбільша різниця є між Христом і Антихристом? Власне, Христос, Ісус Христос, є той, який своє життя віддає за своїх овець, за добрих і недобрих. за Злих і добрих, за праведних і за грішних, отже, він проливає свою кров на Христі, віддаючи своє життя. Натомість, антихрист, який буде робити себе Богом, не будучи таким, він буде той, який буде нездатний помирати за інших. Він буде той. Який буде вимагати поклоніння собі. Ну і власне також написано, що сяде у храмі Божим. Дуже цікава ця річ, сяде у храмі Божим. Що це означає? Напевно, так як трактує багато коментарів, що храм Божий за часів апостола Павла був тільки один єдиний це був храм в Єрусалимі. Потім він був у 70-му році зруйнований римлянами і до цього часу ще не відбудований. І багато. Пізніше в церкві говорилося, що ознакою цього антихриста буде відбудова цього храму на храмовій горі в Єрусалимі. Отже, це те, що говорить апостол Павло про цього Антихриста, який буде на початку цього світу. Власне, дорогі друзі, теж, щоб розуміти цю тему, теж маємо ну, навіть певні такі ознаки цього Антихриста, хто він, звідки він має бути. Насправді багато речей, які для нас, так як повторював, є закритими, але багато речей, які також можемо. Розуміти з того, що буде відбуватися, отже, з того, що розуміємо достеменно про цього антихриста. Що власне цей антихрист буде людиною? Це не буде якась угруповання, політична партія або суспільство. Ну, наприклад, нещодавно почув від одного діяча, також напіврелігійного, скажімо так, що сучасна глобалізація це є антихрист, але Євангелія дуже конкретно конкретно воно говорить, що це буде людина чоловіком. Це буде чоловік, тобто індивідум, особа людська. Теж можемо говорити? знаєте Багато речей нам вже передбачено Біблією. Так як ми говоримо про Ісуса Христа, знаємо про нього Його роки в укритті 30, 30 років в Назареті, потім 3 роки публічної діяльності, так само ймовірно, що буде відбуватися з Антихристом, адже навіть деякі богослови говорять про те, що Антихрист буде мавпувати Ісуса Христа. Він не буде Христом, він не буде. Сином Божим, але буде намагатися ну, бути подібним до нього, буде намагатися бути схожим на нього. І так само буде мати роки невідомого життя, коли про нього ніхто не знав, і буде мати ці три з половиною роки його панування над цілим всесвітом, так як Христос мав три роки проповідування публічної діяльності, так само так само і є анти. Тигріс, ви знаєте, хтось колись е, назвав е, сатану диявола е, мавпою Бога. Мавпою е, в сенсі карикатура на, людина, е, на людину. Адже є людина, є образ Бога є мавпа. Ну, знаємо, наприклад, в зоопарку дуже часто діти приходять і дуже люблять дивитися на мавпи, сміються, тому що дуже схоже на людину, але зрозуміло, що людиною не є. І отже, власне, е, диявол є. Теж є той, який мавпує. Хоче бути подібним, але в нього не виходить. І в результаті є така ціла карикатура, карикатура на, на Бога. Отже, я власне казав, що. Якщо вивчаємо святе писання, то бачимо, що Христос до того часу, як народитися в Віфліємі, він мав багато своїх прообразів. Ну, наприклад, в старому заповіті ми читаємо про Йосипа праведного, про того, який був проданий своїми братами. І коли читаємо цю історію, то розуміємо, що в ньому, в цьому Йосифові, вже відбиваються риси Ісуса Христа, що в ньому. Um... Який був не зраджений, проданий своїми братами, ми бачимо Ісуса, який теж був проданий е, іудою, який був зраджений, який був відкинутий і кинутий до, е, до ями. І, врешті, Христос теж сходить до цього пекла, до цього провалля, там, де немає Бога, там, де немає любові. Отже, Йосиф є прообразом Бога. Або, наприклад, Ісаак, якого приносять в жертву, е, зв'язуючи на горі моря. Е, так само цей Ісаак є прообраз Ісусу. За Христа. От. Власне, так само і Антихрист буде мати свої прообрази у Святому Писанні. Ну, наприклад, зараз в листопаді ми багато читали читань під час наших літургій з книги Маковеїв. Про юдейське повстання, проти Єпіфанія, Антіоха. От, власне, він, той, який переслідував єврейський народ, який забороняв вірити в Бога, забороняв храм, забороняв закон Божий. Власне, він є теж цим прообразом цього Антихриста. Отже, можемо говорити також про те, що. Багато часів, багато поколінь має своїх антихристів, маленьких, не тих ще, які, які потім з'явиться наприкінці часів. Але також різні покоління, різні народи мають своїх антихристів. І якщо дивитися історію, теж можемо бачити там, де було величезне зло, там, де було величезне переслідування віруючих церкви, теж можемо говорити про такі прообрази в історії цього антихриста. І як від першої церкви, коли, ну, наприклад, Нерон, який переслідує церкву, вбиває християн, вважався таким, ну навіть багатьма християнами. Таким антихристом, так само можемо і в більш близьких до нас часів казати, що ця радянська диктатура Сталіна теж мала ці риси, які дуже схожі на це переслідування церкви. Отже, антихрист, який з'явиться наприкінці часів, він. Він не буде також втіленням сатани, але буде, напевно, що мати сатанінські впливи. Знаєте, дорогі друзі, теж. Якщо хто хоче більше зрозуміти цю тему цього антихристу, звичайно, потрібно читати святе питання писання, досліджувати його, так як саме святе писання говорить, можна читати оці в церкві. Звичайно, теж потрібно розуміти, що ці теми дуже обережно треба бути, бо багато є незрозумілих для нас речей. Але ось те, що хотів би порекомендувати одну книгу. Яку дуже легко можна знайти російською мовою, принаймні це книга Володимира Соловйова, кратка повість про Антихриста. Навіть насправді дуже цікава книга, яка передає дуже коротко в дуже цікавій формі цю історію приходу цього Антихриста. І, до речі, цей Володимир Соловйов. Власне, дуже цікаво, що він його двоюрідним прадідом був. Григорій Сковорода, український філософ, і також цей Соловйов наприкінці свого життя є інформація дані, що він також став католиком, приймає причастя з і сповідь з рук одного священника в Росії у Москві. І отже, власне. Що говорить цей Соловйов? Він коли описує цю особу, цього Антихриста, говорить, що це, це насправді була дуже талановита людина, але е, був дуже гордий, гордий в тому сенсі, що відкидав Ісуса Христа, що його найбільшим прагненням було те, щоби. Самим стати так, як Христос, щоб його вшановували, щоб його любили, щоб його поважали. власне, це є той гачок, на якому його ловить сатана. Спіймав його, його гординя його, Коли він сам себе зробив цього ідоли. І, Власне, так як розуміємо цю історію про Антихристу, що буде людина, напевно, що буде дуже талановита, з багатьма здібностями. Навіть Соловйов, описуючи його, він називає його сверхчоловіком. Не знаю, як це зараз на українську перекласти, але російською сверхчоловік. Незважаючи на всі ці здібності, немає цієї покори, е, немає е, е, цього відчуття, що він також є в руках Божих. І на цій основі, власне, сатана його обманює, і він практично стає цим е, втіленням, е, знаходиться під впливом сатани. І отже, е, власне, це є, цей Антихрист, і. Е, Далі, цей антихрист, так як читаємо оці церкви, він спокусить цілий світ. Дуже багато для багатьох людей, ну насправді він стане тим, в якому вони будуть бачити, бачити Бога. Так як читаємо. Що відбудеться велика апостазія, то це буде означати, що дуже багато християн також повірять, що ось цей, якого вони чують, якого вони бачать, що власне він прийшов від Бога, і це буде спокусе для багатьох і багатьох людей. І власне, от той самий Соловйов, про котрого розповідає вам, він називає декілька речей, якими цей антихрист спокусить людство, спокусить миром. Які Встановить на землі, спокусить економічним добробутом, спокусить своїми якостями, і що насправді всі народи і царство і люди землі визнають його своїм Богом. От, Власне. Він можливо, що він насправді на початку зробить якісь геніальні речі, через які людство страждає, усуне соціальну нерівність, несправедливість або знайде ліки від, від раку, наприклад, від хвороби, які, яка зараз не лікується насправді до кінця. Отже, він спокусить багатьох і врешті стане на чолі цього світу. Побудує свій храм в Єрусалимі. Принаймні, зараз так вже описує, що говорить Соловйов. І далі. А далі настане момент, щоб спокушати церкву. Дорогі друзі, ось тут ну, насправді треба бути уважним. Соловйов у своїй розмові про антихристу антихриста він говорить про ті спокуси, які будуть мати церкви. і дуже цікавий цей опис. Є він говорить, що цей антихрест збере усі три найбільше християнські відгалуження католиків, протестантів, православних в Єрусалимі. Біля цього храму на чолі католиків буде стояти. Ну це вже як описує Соловйов, буде стояти папа. Італієць з Ніаполя, який прийме ім'я Петро II. Ну, власне, це є одна з тих традицій церкви, що останній папа буде називатися Петром. На чолі православних буде стояти старець, старець на ім'я Йуан, і на чолі протестантів буде стояти професор одного з німецьких університетів Павло. Патер, Патер Пауль, ну власне, так як три стовпи церкви, а історія буде повторюватися. Перед найбільшими апостолами є. Петро, Йоан і Павло, і так наприкінці світу, так як описує Соловйов у своєму прозрінні, скажімо так, художньому натхненні теж на чолі цих християнських церков будуть стояти Петро, Павло і Йоанн. І далі Антихрист буде спокушати цю церкву. Яким чином? Католикам він скаже, що. Папа Римський буде стояти не тільки на чолі католицької церкви, а буде стояти на чолі усіх церков світу. Отже, намагання спокусити католиків, ну прагненням навіть такої ієрархії, яка ну, звичайно для католиків є важливим, адже папа є гарант єдності церкви, Отже, власне, на цьому Антихрист буде намагатися спіймати католицьку церкву, а православних буде намагатися спіймати на їхню. Любові до традиції, літургії, отців церкви запропонує в Константинополі створити певний універс музей християнських старожитності. Протестантам запропонує ну, насправді створити університет щодо вивчення святого писання, адже пам'ятаємо ці слова Мартіна Лютера, Соло скриттура». Отже, Слов'єв так це описує, але отласне, до чого веду? В певний момент цей антихрист скаже: ну, давайте, поклоняйтеся мені. І тоді від імені трьох церков виступає старець Йоанн від Православної церкви. І говорить Антихристу. От, власне, як розрізнити Антихриста від Христа? Те, що йде від Бога, те, що йде не від Божого. Отже, так як описує Словьовцей і старець Йоанн запитає його: так, ми приймемо тебе, приймемо тебе, твої пропозиції, але тільки в тому випадку, якщо, якщо. Якщо ти зараз на наших очах перед цілою церквою визнаєш, Ісуса Христа своїм Господом. І власне це те, чого Антихрист не зможе в своїй гордині зробити. І, власне, це є знак, що для нього Христос не є Господом, і навіть для обману він не може вимовити це слово. І от, власне, це є така риса, ще одна риса Антихриста, бо він буде себе робити робити Богом. І отже, дорогі друзі, і власне з того моменту е, теж розуміємо, що Антихрист, е, це диявольське Царство буде переслідувати церкву, почнуться переслідування, і хто власне хто стоїть на сторожі церкви, дорогі друзі? Ну власне, це також є важливо, хто допоможе нам? от Якщо сьогодні прийде цей час Антихриста, якщо то звідки можемо шукати допомогу, звідки можемо брати цю силу? Допомога для нас є навчання церкви, її ієрархія. Папа Римські, Папа Римські мають пророцтво від Ісуса Христа, апостол Павло, апостол Петро, коли визнає Христа, власне Христом, Господом, отримує це слово від Ісуса. Ти є Петро, ти є скеля. На цій скелі я побудую свою церкву і брами, пекли її не подолають. Отже, католицька церква, яка стоїть на вірі апостола Петра. Навіть якщо, можливо, багато відійде, навіть якщо буде переслідування, багато страху. Але католицька церква, на чолі з папою, завжди залишиться вірною. Маємо це слово, цю обітницю, навіть якщо всі відвернуться від папи, від ієрархії церкви, від кардиналів, священників, але все рівно церква в своїй суті залишиться вірним. Отже, завжди в цьому випадку дивимося на. Те, що навчає нас церква, далі допоможе нам насправді ця традиція церкви це знання, які церква, яка е, має зараз. Має зараз про ці передбачення, про ці пророцтва, які говорять про кі... кінець часів, і допоможе ця віра, віра, яку має церква, і знання, яке нацелене Святим Духом. І, звичайно, така проста віра, навіть не не священників, не є проста віра, народна віра теж допоможе нам е, вистояти в цей момент переслідування. Ну і далі, дорогі друзі, е, що ж багато ще різних інших речей можна було би говорити сьогодні, бо багато різних інших аспектів, е, які стосуються кінця світу. Але, дорогі друзі, ну, власне. Так як на цьому погоджуються в більшості і оці церкви, що це переслідування церкви, цей час панування Антихристу, його соблазну, коли він обмане цілий всесвіт, не буде тривати довго. Загалом мова йде про лише про три з половиною роки. І Христос говорить: хто витриває до кінця, залишиться в вірі, той спасеться. Отже, маємо також це пророче слово, це слово від Ісуса Христа для нас. І після цього вже. Буде повернення Христа, і тоді вже Христос не прийде так, як вперше прийшов непомітно, тихо, дуже покірно, народжуючись у віфліємі, у бідності, у цій, у, цій, у цій печері разом з Волом і Ослом, так як говорить наша традиція про Кисає також. Але власне прийде в славі, як блискавка. Тоді власне не буде вже сумнівів ні у кого, що це прийшов. Наш спаситель, наш цар. Який прийшов для того, щоб встановити своє царство. Отже, дорогі друзі, на цьому завершую нашу А Навіть я бачив, що були телефонні дзвінки, але не перервав цю катехезу, тому що ну, велика тема, і хотів в одній катехезі ну, принаймні, найголовніші речі сказати. Ну, хіба не зовсім мені це вдалося, тому що ну, маю перед собою цілий стос папіру, який описував, але принаймні. Якісь речі маю надію, що зумів вам е, передати. Отже, дорогі друзі, залишайтеся разом з нами. Нехай.